Що стосується ситуації з працівниками міліції. Окрім цього, працівники міліції ще виконували достатньо спеціальні функції, котрі вилучали зброю, не вилучали, а забирали, тому що для вилучення зараз немає можливості. Просто забирали зброю, так і треба було раніше виправити. Зараз більше ніж половина із 1189 стволів вже фактично вилучено злочинців. Я вам ще раз пояснюю, я коли піднімаюся, отримуючи звання чи ще інше говорю, я говорю, служу українському народові. Конкретно, чітко і пояснюю вам, пані Галино, що львівські правоохоронці завжди були з народом і будуть з народом. У нас нема дуроломних рішень по застосуванню зброї, там інших моментів і вирішенню інших завдань.